Водій швидкої з 20-річним стажем Дмитро Нагого говорить, доїхати до місця виклику буває вкрай важко, часто не пропускають, навіть із спецсигналами. Більшість не уступають. Більшість не поступаються. Зараз вже почали більш-менш пропускати. Вмикаємо маячки проблискові. Ну, проспектом здебільшого не пропускають. А так, прилеглими вулицями наче пропускають. Люди вже наче адекватно ставляться. Все ж таки швидка допомога. Кожному може стати погано. Хворіють всі, як депутати, так і звичайні люди. Цього року такий профілактичний захід організували вдруге. Щоб всі учасники дорожнього руху розуміли всю відповідальність, коли вони бачать спецсигнали. Незалежно, це поліція, швидка допомога, МЧС. Всі ці служби, вони в першу чергу вони спрямовані і для того, щоб врятувати чиє життя. Дорожній рух у разі появи транспортного засобу з проблисковими маячками синього-червоного кольору, просто синього кольору та появою звукового сигналу, ви повинні надати перевагу друзі транспортному засобу. Я розумію. Ну, тут треба все ставити повністю. Водій, будь ласка, на дорозі будьте уважні, слідкуйте за дорожньою обстановкою, гарного вам дня, будьте уважні. І допомоги можуть їхати люди, які будуть потребувати невідкладної допомоги. Водій мінівену Андрій говорить, простіше пропустити машину із спецсигналом на прямій дорозі. Чоловік довго пропускав швидку на кільці, за що із ним провели профілактичну бесіду. Це кільце, розумієте, тут треба дивитися і ту сторону, і ту сторону, бо машини ще йдуть. А по прямій дорозі тут проблем немає, там ззаді подивився та і вступив. А на кільце це ж треба... Самі розумієте, там движення хороше. Потрібно, мабуть, робити більше таких акцій, тому що не всі водії реагують на такі ситуації. Швидка допомога із вімкненими сиренами та проблисковими маячками проїхала проспектом Миру та проспектом Центральним. Позаду рухались три екіпажі патрульної поліції. За протоколом на виклик швидка повинна прибути протягом 10 хвилин. Втім, іноді життя людини залежить від лічених хвилин, говорить фельдшер швидкої допомоги Петро Шмагов. Хто уступає, хто не уступає. Хто пропускає, хто не пропускає. Іноді важлива та ж хвилина, навіть секунда. Поступаються ті, кому вже допомагала швидка допомога, розуміють, що таке важлива кожна секунда. Протягом години патрульні поліцейські провели профілактичні бесіди із 6 водіями, які не пропустили карету швидкої із спецсигналом. Всі водії давали коментар, вони такими акціями дуже задоволені, вони їх підтримують. Казали, чому вони не пропустили, то більшість сказали із-за неуважності, не побачили, не було куди перестроїтися, щоб пропустити спецавтомобіль. Тому водіїв не прилікали до адміністративної відповідальності. За непропущену спецавтівку із увімкненими проблисковими маячками та сигналами передбачена адміністративна відповідальність та штраф 510 гривень. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.